Ми вітаємо всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії Олег Халілов, який здобув бронзу одразу на двох чемпіонатах з греко-римської боротьби в Європі та світі. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш взагалі шлях у спорті? Як ви прийшли саме до зали, де вивчають греко-римську боротьбу? Чи є у вас ідейний такий натхненник? Напевно, що цим натхненником був якраз що мій батько, який теж займався колись схожим на мій вид спорту. Я прийшов завдяки йому сюди, де зараз. 12 років вже займаюся, як. І були моменти, що, звісно, не хотілося, хотілося закинути, але зараз я ні про що не жалію і тільки вдячний йому за це. Ви прийшли в спорт досить юному віці. Як взагалі виховували в собі цю витримку, дисципліну? Тому що, аби досягти якихось результатів, потрібно систематично відвідувати залу. Як ви взагалі до цього прийшли? Чи завжди просто любили цей спорт? Напевно, що так, що любив. Я прийшов перший раз, пам'ятаю, на тренування до мого першого тренера Цифринця Олександра Олексійовича, який зародив це в мені цю дисципліну, це завдання кожного тренера. І от іменно він мене привчив до цього. Зараз я займаюся в Кукушкіна Івана Івановича, це вже от більш так серйозний вже більш підхід до тренувань, і це вже все з ним. Ще раз скажу, що от іменно тренер от це та людина, котра повинна до дитини подарити ту любов в першу чергу до неї, а вже потім до цього виду спорту. Вже дивлячись позаду, стільки багато у вас пройдено. Що було найскладніше в цьому шляху до чемпіонства? Як тривала ваша підготовка? Що найважливіше саме у греко-римській боротьбі? Терпіння. Я думаю, що терпіння. Скільки всього було за ці 12 років, і тільки тепер результат. Тільки тепер. Якщо кожен спортсмен отак буде терпіти, то я думаю, що кожного з нього чекає якийсь великий успіх. І багато прикладів від цього. Не буду називати, бо для мене там скажу, що там був кумир там російський, да, спортсмен, але зараз я так не можу сказати, тому що така ситуація, що мені б навіть не хочеться про це говорити. Чи були такі моменти, що ви хотіли покинути? Тому що це складно. Ви зазначили, що чемпіонство пройшло, дивлячись, 12 років невтомної праці позаду вас. Чи було такий момент, що ви хотіли покинути? Так було, звісно. Це непонятки в залі у нас там із пацанами. Я думаю, в кожного було. Кіські колективні у вас були розбіжності? Ну, так, таке, так. Дідовщина, скажімо так, таке. І хто вам допоміг не покинути? Можливо, є якісь слова, які вас підбадьорювали, які вам давали натхнення рухатися далі? Це все в голові. Все. Якщо ти сам це не рішиш, то ніхто за тебе і там ніхто і не поможе тобі. Можуть говорити все, що угодно. Або якщо ти сам собі це не закладеш в голову і скажеш, що я сильніший, чим все, що якісь там проблеми чи якісь... Ти можеш переступити через це, і я це переступив, і я сказав, що собі, як би мені тяжко не було, я далі йду і буду боротися до кінця, до золота. Зараз спорт для вас – це робота, це хобі, це захоплення. Що це у вашому житті? Який щабель займає саме греко-римська боротьба? Все в одному. Це все, ці всі пункти – це все про нього. Зараз ви повністю своє життя присвячуєте саме греко-римській боротьбі, і вже позаду вас два чемпіонства. Чемпіонство в Європі, яке проходило цьогоріч в Італії, і чемпіонство світу. Бронзове. Це чемпіон, це призові місця. Розкажіть, будь ласка, як тривала підготовка? Це були більше фізичні тренування, і чи психологічно ви себе готували саме до такого рівня змагань? Ну, дивіться, скажу так, що іменно підготовка у нас починається до таких серйозних змагань. Це самі серйозні змагання протягом цілого року, да? Чемпіонат Європи, на який потрібно відібратися внутрі держави. Так. Я виграв ці відбіркові змагання і поїхав на чемпіонат Європи. І ми перед цим, готуючись, ми готувалися в Києві по три тренування в день. Збор за збором.
ОФП, це от іменно, ну, навантаження таке на силову. Там. І немало важне психологічний настрой. Чи не було у вас хвилювання? Чи не боялися програти? Звісно, боявся, коли... Ну, не боявся, скажу, от переживав за це все. Що от як там мене, за мене стійко там... Вболівають. Да, людей близьких, які там дивляться і завжди рядом, коли треба. І от я більше не хотів їх. Підвести? Як, так. Даже не за все, а от їх. І... Ну, це потрібно відкинути в сторону, коли от ти виходиш там на ковьор, ти забуваєш про все. І чи переживав? Ні, я вже виходив вже на... перед змаганнями, я вже знав, що я от тільки йду туди, тільки за перемогу. І мені вже було там байдуже, що там, хто там виходить зі мною. Там були і спортсмени, і... які досягали успіху на вікову категорію вище, ніж я. І я зумів виграти їх тільки... Не скажу, що я був там... в своїх кондиціях таких свого тіла на максимум, да, скажу. І мені здається, що це вже було більше на рівні психологічному, що я зміг оце перебороти в першу чергу себе. Чи були сильні суперники? Чи гідні були суперники? З ким саме вам довелося стояти на одному ковлі? Це змагання такі, що тут вже немає лівих. Це вже... Тут вже це вже не про чемпіонат Європи і тим більше про чемпіонат світу. Всі достойні. Всі. З кожної країни самий сильний спортсмен борець їде на чемпіонат. І там вже показує себе в кращій, самій кращій формі, до якої він, ну, себе підводить. Напевно, що та багато. Та з борцями з Азербайджану, от якраз що я про нього говорив. Він до 23 років став тоді першим чи другим, по-моєму, не пам'ятаю, перед цим чемпіонатом нашим. Я в першій сутичці от собі думаю, що от Пінелях от час рішається, от час ти чи тебе. Там за нього за спиною там от такі там призи, а ти, ну, ти ще поки що цього в мене не було. Ви лише починаєте. Ну, от у мене по-моєму, в 16-му році я, оце самий найбільший в мене результат був чемпіонат Європи, я теж третім став тоді. Оце самий високий був здобуток на ті роки мої. І тільки тепер, от зараз, це зміг якби підвищити. Так, да, борець з Азербайджану, там із Польщі, ну, на самому ділі то там борець із всі з Чечні. Ну, це не суть. В першу чергу кажу, що треба себе підготувати, що от зараз буде. От, двобій такий, що тобі стоїть от, зубами гризти. Чи присвячуєте, можливо, комусь свої перемоги? Присвячую батьку своєму, який подарив мені це все. Як взагалі батько розділяє з вами от ці перемоги? Чи радіє за вас? Можливо, якісь дає вам настанови перед боєм, які вам допомагають, які вами керують у таких ситуаціях? Зараз вже ні, але думаю, що він із неба там дивиться, і я думаю, що він за мене радий і гордий. Жалію, що не зробив це раніше, що не добився цього всього раніше. Скажіть, будь ласка, які цілі перед собою ставити далі? Що на меті у вас? У вас вже є Європа, у вас вже є світ. Що далі? Які плани на майбутнє ви перед собою ставите? Та мені ще дуже багато чого треба зробити. Це не можу сказати, що це от приділ мій. З кожним роком ти взрослієш, тобі прийдеться боротися з борцями вже іменно зі взрослої боротьби. Це в моїй категорії, от зараз я виступаю 67 кілограм, це борці, от, це олімпійський в'яз, бо на Олімпіаді у нас тільки 5 категорій. Іменно моя, от зараз вона входить туди, і дуже велика конкуренція. І, звісно, що кожен спортсмен стремиться тільки на Олімпіаду, і я теж туди стремлюся. І не просто попасти, а виграти її. От який він, Олег Халілов, яким ви особисто були задоволені? Які якості в собі ви хочете виховати? Е...
То, напевно, що сторони, напевно, видніше. Я про себе так не дуже там стараюся себе якось там... Не любите про себе говорити? Ні. Чому? Ну, не, я більше не... Ви більше робите, ніж говорите, так? Завжди так було. Завжди так було. Я стараюся придержуватися цього правила. Не завжди виходить, бувають різні ситуації. Але я стараюся це все контролювати. Ви відвідуєте зал тренувань, і там, певно, є такі менші хлопчики, які лише починають займатися греко-римською боротьбою. Чи даєте їм, можливо, якісь поради? Якось їх підтримуєте і на самому прикладі показуєте, що робота над собою лише може надати якийсь результат? Навіть скажу так, коли я був в малому віці, то завжди мені було приємно, якщо би там до мене якийсь там хтось із наших хлопців, старший хтось підійшов, там, Олег, от так, так правильно зробити, чи там недобре. Ти... Оце завжди було для мене не от що, якась предвзятість там, чи ще щось. Ну, от старші завжди бачили в мене якийсь потенціал, оце я замічав. І завжди, щоб я, ну, завжди там общався, старався якось дотягнутися до старших і вже думати іменно на рівні їхньому, от, іменно як по-взрослому. Звісно, що в залі, да, багато молодих, і у нас хороші хлопці, і будучі чемпіони, в цьому я вас запевняю. За спиною спортсмена завжди стоїть велика команда. Хто вас найбільше підтримує і хто є вашою опорою? Ну, ще раз повторюю, що це моя сім'я, мама, сестра, які постійно за мене переживають, там, дивляться, якщо пряму трансляцію, то все, там, Олешка, давай, удачі, вони завжди мене підтримують. Не можу сказати, що моя команда, спортсмени мої, друзі, які завжди рядом, коли треба. Хотів би ще сказати, що попросити навіть вибачення людини, яку образив, якщо є така от нагода. Попросити вибачення і сказати, що вона мені дуже цінна і дорога. Дякуємо. Ще наостанок побажаєте нашим глядачам. Ніколи не здаватися. Ніколи не здаватися, йти до своєї цілі, не зважаючи ні на які пригради. І скажу, що держатися разом, бо це то, що може побороти любого суперника. І я думаю, українці – це самі ті люди, які знають, що це за чувство. Демонструють єдність. Так. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії був Олег Халілов, бронзовий призер чемпіонату світу з греко-римської боротьби. Перемогли на рингу і переможемо на полі бою. На все добре. Бувайте!